Молись за нас.
Панно Творене і благословлене, о Пані
Наидорожейшая Панна Мария, что николи не старалась, как покинула того, кто на тебе утекает, тебе надо помогу ближе твоей опеки просит. Когда довером наткнённый до тебе, о Панна над паннами, и Мати нашей гнусь. Для тебе прихожу, перед тобою грешный плачу стою. О Мати Слово, не погадай словом моим, али почуй их ласкавые выслуги. Молитва Святого Михаила Архангела. Святый Архангел Михаил, бережи нас в змагании, будь с нам обороною, супроть спокусы и пастырь злого духа. Покорно просим, нехай опустившись Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией скинь в пекло шатана и інших злых духов, які розбудуть душ свою спасение. Молитва про заступничество святого Иоанна Павла II. Святый Иоанн Павел II, означающий юбилей столетия с дня Твоего народжения, дякуемся Тебе, Богу, за то, что с Евангелием в сердце и на устах Ты прошел по свете, не обминувши духовным клопотом и нашу батюшку, отрадивши крещенную структуру Беларуси. Мы дякуем за Твою святость, за мудрость и мужность, за Твою молитву и апостольскую руколивость, за Твою усмешку, что обужала на Тебе. Дякуем за усих Ты, кого Ты привел до Христа, за спешение и неспокой сердца, який принес перед нами. У Тобі, Святий Иоанн Павел II, Бог показав пригожость и годность человека, створенного на Его образ и подобенство. Научи нас быть людьми для Бога и для іншого человека. Святий Иоанн Павел II, Ты уклончив віра своїх християн. У супрацовництві з ласки просто Ти реалізував у житті покликання до святості. Допоможи нам прийняти і реалізувати таке найважніше Боже задання. Святий Иоанн Павел II, апостол поєднання, Ти примирив поміж собою шмат людей, подземних і ворожих, випроси поєднання для наших серць, сім'їв і народу. Наставник, який слухав і прийшов Євангелія Христа, учи нас приймати правду Божого учення і бачити її святого нашого покликання. Свята, удільник вічного святарства Христа, який прийняв ласку покликання і посвячення, а випроси для нас святих святаров, цілком відданих Божому благодарству і молитві, полных покоры и доверия, готовы сотрудничество с духовенством, консекрованными особами и светскими верными. Як пастор ты брав приклад з пастора, який на крижі отдав життя за своїх овечок. У Тобі ми бачимо образ Христа, доброго пастора, и разом с Тобой идем за Ним, с доверием, что будем оборонены от Бога, духу подмана и тела. Выпроси для нас дух апостольской рубливости, дух мужности, как Христос возрастал в нас и проз нас. Верный сын и мировник Костела, наступник святого апостола Петра, умацуй нашу любовь до мистичного тела Христа, Его святого Костола. Умацуй Папу Францишка и всех пасторов Костола у рубливости, любови и отечества. Ты дал нам приклад любови до Марии, Мати Иисуса и Мати Костола. У Тебе мы желаем научиться доверять беззаганной Марии и целком присвящать ей самих себе у Духу тотус тулус, увесь Твой. Просим надеи уже с великого выпробования тела, выкликанной пандемией коронавируса, что подобно до молитвы в Уалином саде и смерти на Кальварии. Нехай Твой приклад нестонной молитвы, ружанца, адорации будет для нас узором, заокошенным и обязательством. Мы столько разов звертались до Тебе, Отче, Святый Отче, Твой приклад и Твое учение, когда помогут нам убачить милосердное обличие Отца, якое Ты сузирал в Христе. Просим за батьков, повернуть с любовью реализовать свои покликання. Нехай они потребуют жанжин, да помагають им быть добрыми матью, открытым для нового життя серцем хатнього Костола. Святий Иоанн Павел II,
Ты был нам близкий, як человек, свята и папа. Коли наставлял, молился, терпел и помирал. Будь с нами и благослови законодона Небесного Отца. Просим Тебя об этом, прос Христа, Пана нашего. Таємницю сокровенну, Господа нашего, тратить зло самое право, можно молвить забаве, что вопросом не плачет, свято верный приняся, Богом самому Тройце, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Отцу вечного життя, Духу, что не походить, Дацу вечного свята. Молимся. Боже, Господь, Таиницу Христа, для откупивших людей, закон справ Твоей милосердности, как меня спытно, сгадываешь Таиницу нашего избавления, удостоились отрывать ее, прос Христа, Пана нашего. Хай будет честь и хвала и прославление
Сегодня Иисус починає казати учням своїм про Святошителя, Духа правди, який прийде для того, щоб умацувати своїх учнів, для того, щоб навчити своїх учнів новому способу життя у вольності, життя наповненого сенсом, наповненого правди. Як зробити так, а Ти, Дух Святий, назавсьоди застався в нашому серці. Як зробити так, а Ти, Дух Святий, увесь час дійсно умацовував нас, допомагав нам у нашому життєвому житті, допомагав робити вибір. Сьогодні, правда, каже нам навіта літургія слова. Подчас цієї Евхаристії я молюся за всіх тих, просив о молитві, особливим чином за всіх тих, хто просив о молитві в нашій парафіальній випіванні, просячи, щоб Бог кожному ділив своє благословення і об'явив свою волю. А на початку цієї Евхаристії перепросимо Бога за наші слабості і занедбання. Споведаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я веки думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую завсёды Анну Марию, усіх ангелов и святых,
і вас, брати і сестри, помоліться за мене, да Бога нашого. Нехай смилуется над нами Бог всемогутний, і отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вічного. Амінь. Всемогутный Боже, учеников в этой радостной дни мы всем сердцем прославляем воскресла Збавцу. Нехай пасхальная таїниця, якою ми тепер ушановуємо, завсёды проявляється во всіх наших учинках і справах. Проспав нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живі володарить в єдності Духа Святого, Бог про все веки вечные. Читание книги Деяний апостолов. У тыя дні пришел Филипп у Самарийский город и обвещал там Христа. А люди згодно слухали, що казав Филипп, чуючи і бачучи учинені їм суди. Бо з многих ополтани виходили з великим криком нечистые духи, и шмат спарализованных и кульгавых было здоровье, и была великая радость в этом городе. А коли же апостолы в Иерусалиме почули, что Самария приняла Слово Божие, прислали до их Петра и Иоанна, які, пришовши, помолились за них, как они приняли Духа Святого, потому что он еще
вам Богу. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованные, Христа Пана святите у серцях ваших, будьте завсюди готовими дати отказ кожному, хто потребує від вас слова про вашу надію. Але робіть це лагодно, з боязнью Божией і добрим сумлінням, как у тим, за що обговорюють вас як злочинців, були осоромлені ті, хто ганить ваше добре життя в Христі. Бо лепей, коли у гэтым воля Божия, терпеть за добрые учинки, чим за благие. Бо и Христос одночі потерпел за грехи, справедливо за несправедливых, как привести вас до Бога, забитый в теле, але оживленный в духу. Это Слово Божие. Дякую вам, Богу. Читание Святого Евангелия по Божьей У той час Иисус сказал своим ученикам: «Коли любите Меня, будете заховывать Мои заповеди. И я попрошу Отца и даст вам іншого сутішальника, как был с вами навеки, Духа правды, якого свет не может принять, потому что не бачить Его и не ведает. А вы Его ведаете, бо Он с вами есть и у вас будет. Не покину вас сиротами, прийду до вас, еще криху, и свет уже не убачите меня. Вы ж бачите меня, бо я живу, и вы жить будете,
У той день спознаете, что я во Отцу моим, и вы во мне, и я у вас. Кто мои заповеди має и заховує, то и любит меня. А кто любит меня, того полюбить Отец мой. И я полюблю его, и объявлю его. Это слово. Як сказав собі Єсус у Євангелії, і дасть вам іншого сутішальника, кабил з вами навіки, Духа правди, який з вами єсть і у вас буде. Jezus nie zostawił naród swój samemu. Dał jemu kogoś, kto może ją otrzymywać, kogoś, kto może wieść ją. Ja думаю, що неоднойче кожен з нас чув таку історію або інакше. Це такий момент, який вельми часто використовується у книгах про, у книгах, выскочило слово, не важно. Момент такий, коли молодий чоловік збирається у шлях, неважно який, шлях далекий, збирається у битву, і є такий отець, хто з'являється для нього як бойцом, який в опошній момент дає йому наставлення. Дає йому конкретне наставлення для того, как это наставление помогли ему и его шляху. И наприкінці есть так, что эти головные герои разные речі переживають в своєму житті. І в опошній момент, кульмінаційний момент, коли все повинно скончитися вельми трагично, все повинні погибнуть, и он вспоминає то, що йому сказав його батько, починає використовувати і перемагати. Я думаю, что не один чув, і шмат прикладів у фільмах, і в книгах таких історій. Так от, наше життя, воно трошки подобне до ось такого життя этого молодого чоловіка. Тому що в нашому житті кожен з нас, будучи охрещеним, отримав конкретну допомогу, конкретний заповідь, який дав Отець, для того, как життя було справді щасливим, для того, как перемогти. Для того, как перемогти самого себе, грех, самі, как перемогти інших. Дав нам эту заповідь, эту заповідь. І треба тільки одно. Читати, виконувати, і все буде добре. А ми поводимо себе так, як бицем перед нами новий шлях. Чоловік виходить в цей світ, який вже існує не 1000 років, виходить у світ і такий, все то, що було до этого часу, до этого моменту, все ерунда, это все неправда. Зараз я сам новую стежку собі вирву в этом світі. І починає діяти. І, на жаль, у більшості моментів, до певного часу этот человек діє з ентузіазмом, тому що перед тобою все новое, ти можеш створити щось невероятне, а потім оказується, як у той казці, коли розбитого корита, не маючи нічого, тому що оказалося, що світ його перемог. Потому что оказалось, что свет был на шмат больше хитрый, ніж ён. Что у всем этом свете дзейнічае зусім па іншых правилах. Бог дав нам Духа Святого. Кожен з нас отримав його, будучи охрещеним.
дав Духа Святого, який повинен допомагати нам істі по в житті. Хто такий Дух Святий? А Дух Святий – це такий чудовий Бог. Дух Святий такий невероятний, такий тяжкий, що часами навіть його не зауважаєш, а часами, коли зауважаєш, то як ти його не бачиш. Тому що, коли Дух тебе захопляє, то ти робиш невероятні речі, але сам того не жадаючи чи не жадаєш. Дух Святий дав нам для того, как керовать в нашем житті, для того, как нам допомагати. Але Дух Святий – це Дух. І розпознати його, почути, бачити не так просто. Не так просто знайти до моменту, яким можна було відчути, що те, що здарається в моєму житті, це справді Дух Святий, який мене накеровує, а не мої власні жадання, прагнення, думки, ідеї. Тому Ісус пожадав дати нам допомогу тим, як розпознати этого Духа. І этой допомогой з'являється 10 приказаний. 10 заповідей. 10 заповідей, які ми, добре, менш добре, вовле ведаємо і по порядку, часами найважніше губляємо вовле. 10 приказаний, які так, запитатися, ці у своєму житті, коли я на щодень працюю, відпочиваю, розмовляю з людьми, ті я вовремя вспоминаю про ці 10 приказаний. Або коли вспоминаю, то як я їх розумію? Бо можна розуміти 10 приказань як 10 наказів, які Бог нам дав. 10 наказів, які Бог дав і сказав їм виконувати. А Костюк это підтвердив і сказав, що виконувати не будеш, буде грех, буде план, буде грех. 10 приказаний. Любящий Отец заставил своим детям заповедь. Теперь не просто заповедь. 10 сказів, які ілюструють так справді все життя чоловіка. 10 сказів, які у собі мають усе чоловіче життя. От початку до конца. И Бог дал это наказ не для того, как ты их стерег, потому что треба, потому что повинен, потому что коли нету, а-та-та. А Бог дал это 10 приказаний для того, как ты в своем житті мог убачити Духа Святого, мог відчути Духа Святого, мог зрозуміти, як його убачити. 10 приказань, які сьогодні знову дає Ісус своїм учням. 10 приказань, які так справді ведуть себе до вольності. До вольності і до неволі. Але до неволі, такої, можна сказати, двокосі, неволі, якою ти сам вибереш. Тому що, заховуючи ці 10 приказань, не як приказання примусу, а як приказання любові, то ти не заб'єш, то ти не скрадеш, то ти будеш шанувати своїх батьків, то ти будеш з пошаною відноситися до Бога, до Його ім'я, до Його присутності. Ти будеш святкувати Його день. Але не тому, що так треба, тому що приносить, тому що знову кольцо привести. Але тому, що інакше не зможеш. Тому що серце буде наповнено любов'ю, і інакше поступити – це щось ненормальне. Зробити не так – це щось, що буде перекрошувати твоє життя, твоє існування, твій спосіб діяння. 10 заповідей. Але не заповідям наказу, заповідям любові.
інший мотив, якого нам потрібен Дух Святий. Як сьогодні каже апостол Ян, для того, как быть обороненным, для того, как могче оборониться в своем житті. Ісус каже у Євангелії, в Романі, що вас будуть схопити вас, будуть бичувати, камінувати і поведуть у синагоги, і будуть за ім'я Моє вас ненавидіти, але Дух Святий вам дасть те, що потрібно для того, як ви змогли оборонитися. Дух Святий – это тот, кто допомагає нам зрозуміти, що, де, як и коли сказать. И он действует, это не можно просто сказать, что где, як и коли. Дух Святый, коли мы подпорядковываемся Ему, коли мы идем за Ним, то Он ведет нас стежками, часами увогуле невероятными, стежками, праз які ти не ведаєш, як вести. Я колись делюся таким досвідом. Я был на евангелизации. Там был такой момент, когда мы пошли разом со святором и с монахиней, это был рок-концерт, пошли у территорию, как евангелизовать. И мы, можно сказать, мы практиковали такой метод на крючок. То есть наживка, якою є монах, офіцер, монахиня і ксьонз у сутані со стули, и закинути в этот крючок. И хтось повинен за это зачепиться. Потому что люди приехали почить, люди, некоторые под алкоголем, некоторые под іншим режимом. Люди отчувают себя больше такими, отважными, и люди зачепятся. И мы так пошли, в великое поле, закрыли такое коло. Вельми долго ходили, наверное, может, ходить 45. И никто нас не зачепил. Наоборот, все так, класс, супер, окей, Єзус живе там і так далі, і так далі. Ніхто воволі не сказав, древнього слова посеред рокерів і інших. Мы так здивились, ладно. И начали молиться, просить Духа Святого, как Он сделал то, что правильно. И по одному моменте, когда мы уже вернулись снова на место свое, на свою базу, на место своей прославы, молитвы, я затримався послухати одного чоловіка, який там віщав про Харе Кришну і про інші речі. Для цікавості послухати, що він скаже. Подошел до меня такий молодой чоловік. Почав со мною розмовляти. Конечно, там так само є своя схема. У всіх є своя схема, у його так само своя схема. Спочатку він почав казати такі начитанные мудрые речи про инквизицию, там, про крыжовые шаги, про то, что костел там гроши збирав индульгенции. Після почав казати про монахов, а після почав казати про себе. І наприкінці нашої розмови коли хлопець, який там 20 років не був у костелі, він розповідався. Але, війні Духа Святого не в этом. Війні Духу Святого було в тим, що покулі він сповідався. Ми з монашкою молилися за нього, за святора. До мене підійшла така дівчина. І почала розказувати, як це круто медитація усходня. Медитація, як це круто, як це класно, як це захопляюче, як це, вовлі їй дає спокій. І вона відпочиває від всіх проблем. І я в отказ почав їй казати про Христа. Казати про Христа, але про те, що дає мені любов Христа. І там був такий момент в моїй розмові, що я кажу, я розумію, що я не ведаю, як це все закінчить. І навіть більше, я не ведаю, про що казав тільки що. Я просто кажу. Кажу про любов до Христа. Монахиня там стоїть така, з очами голубими. І я розумію, що я вообще не ведаю, що казати далі. Просто в этот момент это все оборвалось, и все.
ніякого логічного отця. Дівчина просто прийшла, обняла мене, подякувала мені і прийшла. Дух Святый дайте нам для того, как нас оборонить. Дайте нам, как оборонить наше життя, нашу веру. І Он, поверьте мне, ведає це зробити у кожному моменті, у кожній ситуації. Тільки ми повинні дозволити йому діяти. А дозволити діяти можемо розвити 10 приказань Бога. 10 приказань, які повинні показати нам шлях до нашого Отця. Шлях до Отця, у яким є Дух Святий. Амінь. Теперь повстанем и вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога, Отца всемогущего, Створителя неба и земли, усего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, с Отца народного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святого, Бога соправленного от Бога соправленного, народженного нестворенного, одиносудного Отцу, прозгорбого все осталось. И Он для нас людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стал человеком. Укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был заручен и похоронен, и на третий день воскрес по Писанию, и услышал на небо, сядись праворожия Отца, и снова прийти в хвале, судить живых и померлых, и его благодатству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, який из Отца и Сына походит, якого разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв про пророк. Веру в один святый католический и апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога, який вислуховує молитви и спосылая в наше сердце Духа Святого Сутешителя, узнесем покорные просьбы. Молимся за святый Костел, как оживленный Духом Христа и умел у кожную хвилину распознавать и выполнять волю Бога Отца. Тебе просим. Молимся за пасторов Костела, как они выполнили свою миссию у лучности со своим Паном и наставником. Тебе просим. Молимся за керівників держави, щоб вони належним чином оцінювали роль Костела у вихованні дітей і молоді. Тебе просим. Молимся за людей, яким не хапає любов, щоб вони спознали у своїм житті любов Христа. Тебе просим. Молимся за молодь, яка в таким часі буде здавати екзамен, щоб вона сумленно подиктовалася до їх. Тебе просим. Молимся за всіх працівників служби охорони здоров'я, просячи для їх Божого благословення і підтримки Бога і людей. Тебе просим. Молимся за всіх тих, хто просив нас об молитві, особливим чином за тих, хто просив об молитві через нашу групу уваги, просячи, щоб Бог вислухав їх і в житті кожного об'явив свою волю. Тебе просим. Молимся за нас, собраних біля алтаря Пана, щоб Божє Слово було для нас криницею моці і світла по всім нашим житті. Тебе просим. Усемогутний вічний Боже, вислухай наші молитви, які до Тебе узносим, і ученикам ми верно служили Тобі тут, на землі, і були годні созирати Твою хвалу в вічності. Прес Христа, Пана нашого. Аминь. Сорока 16. Господь,
ваши офиары принял Бог Отец Всемогущий. Давай вам Бог, приня офиару с рук Твоих, на прославление и хвалу имя Свое, от Отца до Христа и всякому Господу Святому. Отче Небесный, нехай вознесутся до Тебе наши молитвы и офиары, ко божественной Твоею ласкою, мы стали годными удельничать в сакраментах Твоей великой любови, раз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору сердца. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хор ангелаў разам з усімі святымі спявають Табе і гімн хвали, неспинно воскликаючи. Сапраўды, Боже, Ты святы і справедливо хваліць Тебе ўсё Твое створение. Бо праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя мощью Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, как до сходу солнца и до заходу, складовым Твоему честную офиару. Тому єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, през Христа покорно молимся Пану. Освяти усю Духа Твоего в этой даре, який ми принесли Тобі на вверх, как сталися тілом і кров'ю Сина Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо Ён у тою ночь, коли був у воді, узяв хліб, і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і їжте з гэтага усі, бо гэта ёсць тіло моє, якое за вас буде видно». Подобним чином до вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое Воскресение
благошестя, і чекаючи Його другого прийстя, сподяку складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего Костела и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы, сносленные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам ужинит нас вечным даром на Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, наперв Наисвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Францишком и усими святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта ахвяра нашего поеднания принесе всему свету спокой и избавление. Будь ласкав умацовать у веры и любови Костел Твой, який пилигримой на земле, со слугой Твоим, Папом нашим Францишком, Біскупом нашим Тадеушем, з усім біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбу гэтай сім'ї, яка по Твоей волі стоїть перед Тобою. О добровольче ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов и сестер и усіх, хто власти Твоей дошел з гэтого света. Милостиво прими володарство Твое, где мы сподеемся быть, как разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана нашего, праз якого дорогош свет, усяляким добротам. Раз Христа с Христовью Христе, Тебе Божий всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошла и хвала, разусте веки вечные. Называемся детьми Божьими, и изъявляемся, как осмеливаемся казать. Ой, наш, который Господи, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щодня дай сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласковость покою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греха, и заховали от всякого неспокою, чекали исполнению счастливой надеи и прийти избавца нашего, Иисуса Христа. Твое благодарство и мост и хвала. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой вам даю вам». Просим, не изважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсегда будет с вами. Твоим. Передайте ближним знак супокоя. Thank you.
Молимся. О всемогутный вечный Боже, Ты просвертых повстания Христа оградил нас до життя вечного. Помножь нас прям пасхального сакраменту, и умазуй хлебом избавление наше сердце, през Христа Пана нашего. Дякую за дарування на утренній декор костела, за копот, за вибирання каплиці, за стілку костельної біалізни, за супольне добро, яке робиться на користь нашої парафіальної сім'ї. Ми сестрами присвячені молитві до Матері Божої запрошуємо долучатися до супольної молитви і випрошувати про її заступництво в спиненні пандемії коронавірусу. Дякуємо дітям і батькам, які прийняли уділ у конкурсі спеву под назвой «Прославляем Марию всей семьей». До 18 мая можно проголосовать, ставивши свою подобайку за один спев. Усіх переможців чекають відповідні номінації. У понеділок, 18 мая, свято святого Феликса Скантарича Капуцина. У этот день в 19:00 отбудется одмысловая святаинша за детей нашей парафии про заступництво святого Феликса. У авторок 19 мая вспомин святого Креспина Звитевого Капуцина. У середу 20 мая вспомин святого Бернардина Сиенского, францишканца Святара. У четверг 21 мая урочистость Небовшей Степана. К
католицкім касцёле гэта абавязковая ўрачыстасць. Запрашаем да ўдзелу святой мшы ў нашай капліцы ці праз YouTube канал у 19:00. У суботу 23 мая свята асвячэння базілікі святого Францішка з Асії. Запрошуем вас до осторожности у сувязі з пандемією коронавірусу. Не ведаю якое, попередження, старайтеся дбати про себе, старайтеся бути уважними. Долучиться до молитвы в нашей каплице можно праз YouTube канал неделю 10:18, мое набожество 18:30. На працягу 3 дня святая мша будет у 19:00, мое набожество у 18:30. Кожную пятницу молимся за мир, запрашаем досылать имены и прозвища тых, кому зараз необходна молитовная подтримка на парафіяльний номер Viber. От 8 травня мы пожали на нашем YouTube-канале трансляцию мультфильма для детей под назвой «Доброе имя» для детей. Новые серии будут з'являться каждый день, а прошлой субботы и недели. Запрашаю глядеть, или цікавая история, которая рассказывает про новый заповедь. Запрашаю так само молиться, может быть, и история заповедь, это заповедь. У наступную субботу нашу святыню прибирают парафіяне з вулиці Ложецкой, Уручской и Шапарнянской. Запрошаем до молитвы о Божьем натхненні для нашого мастака Валеріана Янушкевича, який зараз працює над внутрішнім оздобленням нашої святині. У нашій парафії ожидає заключити сакрамент служенства Бондар Алексей, православний з Мінська, і Мічальова Лена, католичка з Воложина. Повідомлення перше. Усіх, хто веде о перешкодах, які можуть не дозволити людям заключити служенство, повинні повідомити про ваше право. Так само дозвольте, я усіх зачитаю вам з ворот Постоянной Рады конференции католических епископов Беларуси. Уважаемые святари, консекрованные особы, братья и сестры, 18 мая 2020 года, завтра, исполняется 100 годов с дня рождения святого Яна Павла II. Когда юбилей мы планировали обогатить, а воля белорусских пилигримкой у Рим, помолиться перед реликвиями великого Папы, як моцно любил Беларусь, отразив структуры костела на нашей батьковщине и духовной ей подтримке. По незалежных от нас причинах, викликаних пандемией, пилигримка переносится на позднейший и больше отповедный час. Однако это не означает, что іншим чином мы не можем годно отзначить этот юбилей. Некоторые парафии уже провели и проводят адмысловые мероприятия, конкурсы и так далее. Постоянно Рада конференции католических епископов Беларуси звертається до всіх парафій і монастирських соборництв з пропановою 6-ю великодную неделю сьогодні, а может и зробити. Все хорошо. Молиться, отзначить юбилей столетия с дня рождения святого Яна Павла II и провести адмысловое набожественное подяки Богу за папу, дательного у отповедный час Божьим проводом. Таким чином, белорусские католики змогут проявить молитовную солидарность с усім католицким светом и с папом Францишком, який у 18 мая будет молиться перед реликвиями святого Яна Павла II у Ватиканской базилице святого Петра. Юбилей 100 років з дня народження Яна Павла II так само з'являється доброю нагодою узгадати і ліпше познати його учення, свідчення життя, мистецтва творчість і уділ у доброчинності, такой потрібний у час випробування епідемії коронавірусу. Усіх удзельників юбілейних мероприємств, які будуть молитися, у цей день у наших костелах духовно долучаться з допомогою сродків масової комунікації до всього серця благословляємо у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Постоянная Рада конференции католических епископов Беларуси. Это лист вычитаю, неделю я забыл, что прочитал шеф.
на наступну неділю святкування, праці, відпочинку. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог всемогутный, Отец и Сын и Дух